Друзі, всім привіт! Починаю записувати свій новий влог. Поки я тут в Україні, хочу для вас трошечки познімати, та й для себе, знаєте, чимось зайнятися дуже хочеться, щоб не скучати. Так ось, я сьогодні зранку прокинулася і на сьогодні так багато всього напланувала, але я прокинулася абсолютно розбита. Мені здалося, що я, напевно, захворіваю, бо вчора ввечері я лягла спати вже з головним болем. А встала, біль уже був просто нестерпний і відчувалася така сильна слабкість. Я подумала, що я хапнула якогось віруса, бо їхала вчора в область, в Тернопіль до свого стоматолога. І, звичайно, наплив людей в автобусах дуже великий. Ніякого кондиціонера немає, відкриті вікна або люки в автобусі. Все дуже сильно продувається, я думаю. Напевно, все ж таки мене продуло або якогось віруса хапнула, бо зараз знову якийсь вірус ходить. Хоча я можу вам сказати, що моє здоров'я більш-менш мене ніколи не підводило. Навіть в ковід я не хворіла ковідом. А тут, думаю, напевно, імунітет трохи впав. В тій спеці жарко, скупчення людей і, звичайно ж, сперте повітря. І я щось там, певно, підчепила. Хоча все може бути, бо не дивлячись на те, що мені зараз полегшало, але я не знаю, як буде вже ввечері. Сподіваюся, що я не захворію. Починаю свій влог. Кому цікаво, приєднуйтесь. Всього, як завжди, потрішки. Обов'язково буде і про парфюми, як без парфюмів. Я не уявляю тепер своє життя без ароматів. Їздила в Тернопіль, ходила в Брокар. Мало було часу і думаю, що ще схожу, бо через 3 дні знову маю їхати до лікаря і знову щось для вас там познімаю, понюхаю, послухаю новинки. Асортимент в Брокарді непоганий. В принципі, якщо порівняти з польськими парфюмерними магазинами, тут досить багато ніші послухати. Шикарний асортимент Монтали, Тіціана Теренці і таких брендів, що там я точно не можу ніде послухати, лише в якихось нішевих магазинчиках. Так що, якщо ви любите влоги в моєму виконанні, приєднуйтесь і поїхали. Друзі, всім привіт! Пробую сьогодні аромати бренду Цукерка, український парфюмерний бренд. Я вже колись пару місяців тому назад швидесенько понюхала декілька ароматів, на шкіру не наносила. І знаєте, велика помилка, бо цього разу я от порівнюю то, що пахне на блотерах і що пахне на шкірі, це небо і земля. І можу вам сказати, що я не побоюся цього вислову в культурному шоці, бо я надибала вже 2 аромати, які поносила на шкірі, які я хочу купити. І знаєте що? Ходжу по сайтах, і тих 2 аромати якраз і немає. От біда, не знаю, що навіть і робити. Скоро зроблю огляд для вас цього бренда. Як на мене, то він гідний вашої уваги. Всім доброго ранку! Прокинулася сьогодні просто з чудовим настроєм, бо я ще вдома, я ще в Україні. Ще буду тут декілька днів, насмажила собі скоресенько сирників з домашнього творогу, зробила собі каву. Останнім часом каву з молоком пити щось я не можу, щось мені підшлунково моя починає зовсім не сприймати молоко, тобто мені погано від молока останнім часом. І знаєте, з чим я зроблю цю каву? І це не вперше я так роблю, це вже перевірений результат. Я так раніше колись дуже сильно любила пити каву з домашньою сметаною. Вона чудово розходиться в каві. От не смійтеся, зараз колись візьміть, просто спробуйте. Получається дуже смачно, але не та сметана, що ви купляєте в магазині, а саме домашня, бо вона розчиняється, вона такими грудочками не звуджує. І виглядає це все досить апетитно, нічого гідного в тому немає. І що найголовніше, найважливіше, це смак цієї кави. Вона виходить така трошки кислуватенька, а мені дуже подобається такий відтінок кави. Тобто зараз я додам сюди сметанки і задоволенням поснідаю. Ще раз вам покажу, колись вже показувала свій підсолоджувач, яким я користуюся замість цукру. Це стевія, солодкий екстракт з листя стевії. У мене вдома він завжди є. Я ним користуюся і з собою в Польщу купила собі додаткову баночку, бо там вже в мене закінчується. Бачите, навіть зверху ті сирники трошки притрусила. Специфічний в неї трошки смак, не одразу я звикла до нього, але зараз вже сприймаю як належне, нічого такого страшного, неприємного для себе я в тому не бачу. Так як я відмовилася фактично від цукру, я не цукрую свої сирники вже дуже давно, то для мене це, можна сказати, найсмачніший дозволений законом десерт.
Всім смачного! Дівчатка, робила я тут порядок на своїх полицях. У мене дуже багато різних відрізів тканин. Я колись шила дуже багато і взагалі люблю. Знаєте, якщо попадеться щось красивеньке, купити собі відріз якоїсь тканини, або, наприклад, набрати тканину на постіль, як я і зробила, в принципі. Колись у нас в Тернополі була фабрика «Текстерно» називалась, і там була натуральна хлопчатобумажня продукція, тобто тканини для білизни постільної, і в мене вся постіль була пошита саме з тої тканини. Колись перед закриттям того магазину, який стався абсолютно несподівано, ніхто нікому нічого не об'являв, просто закрився магазин і фабрика закрилась, я купила ось такий відріз тканини на двоспальне ліжко, пошити собі постіль. Але так і не пошила, не доходила до того руки. Так мені сподобався. Розцвіточка сподобалася, бачите, на бежевому такому фоні такі турецькі огірочки. І цього разу я вирішила, як приїхала сюди, маю час, візьму-ка я пошию постіль. Пошию через те, що не те, щоб в Польщі немає постілі, вона там, звичайно, є, але в мене нестандартний розмір пододіяльника, тобто не пододіяльника, а ковдри. І, відповідно, мені все рівно ту постіль, яку я там маю купляти, треба ушивати. То я собі так подумала, для чого мені то робити. Візьму та й пошию. Колись я все для себе сама шила, але вже забула про той свій навик. Колись я одяг собі виключно сама собі шила, бо дуже любила гарно, нестандартно вдягатися. Починають, знаєте, ті мої навички повертатися, не то щоб навички, а бажання примінити ті навички, повертатися. Мені вже хочеться сісти за машинку і щось трошки построчити. Отже, з Брокарда я принесла лише 5 блотерів, аромати, які мені дуже хотілося спробувати, і деякі з них мене отак прям зачепили. Перший аромат – це Amber Musk від Монталь. Мені здається, що в мене десь є відливан того аромату, хтось з дівчат колись мені його присилав, але я так і не зробила ще огляд на той парфюм. І зря, бо аромат дуже класний. Аромат з такої категорії, як я люблю, як мені подобається, такі ніжні, тілесні, влікущі, манящі і сексуальні, як на мій погляд. Аромат мускуса, аромат амброксану, дуже ніжний, спокусливий, звабливий. Але це моя тільки думка. Багато хто не любить ні мускусів Монталя, ні його удів, ні специфічної монталівської ноти, вона тут є в цьому ароматі. І мені подобається цей парфюм, я би його собі купила, задоволенням би носила. Не впевнена, чи він подобався би моєму чоловікові, і він вважав би його сексуальним, але для мене він звучить саме так. Так, наступний аромат – це Zarka Parfum, аромат, по-моєму, це новинка. Називається він, я по-своєму читаю англійською мовою, бо англійська – це не моя мова, Lavair, якось так. Я підпишу, звичайно, всі фотографії будуть, ви самі побачите, як він називається.
Ой, сьогодні вже він не такий яскравий, цей парфюм, але який же він був вчора гарний. Аромат дійсно цікавий. В ньому відслідковується схожість з ароматом із восьмою молекулою, із Менаж Атруа, який є в мене. Тобто така деревна композиція, мускусна композиція, трошки солонувато-морська композиція, яка є, в принципі, і в восьмій молекулі, і в Менаж Атруа, як для мене. Тобто така солонувата акватика, я би сказала. І тут ще є якась дуже класна фруктово-квіткова нота, таке сполучення дуже приємне на старті і дуже цікаво. От я не могла оприділити, що це за нота. Хотіла подивитися на фрагрантиці, але щось в мене сайт завис. Нічого, говорю вам тільки свою думку стосовно того аромату. Мені аромат сподобався, але невідомо, чи я би купила собі цілий флакон, бо в базі він же дуже нагадує вже мені ті аромати, які в мене є. Але на старті просто от дуже гарний, на старті, в серці, тобто в розкритті аромат дуже цікавий. Так, наступний аромат також від Zarka Parfum, називається він Youth, наскільки я знаю, як це читається, можливо, знов-таки неправильно. Але аромат дуже такий, як на мій погляд, простуватий. Так, він приємний, він солодко-фруктово-квітковий і мускусний, ніби смачненька шампунька. Ну, такий, знаєте, молодіжний дуже варіант парфюма і літній, в принципі, його завжди можна носити. В принципі, мені таке подобається. Зовсім несерйозний, такий легковажний, я би сказала, аромат. Аромат оптимістичної легкої дівчини, молодої. Якщо вона не зовні молода, то в душі вона точно молода. Непоганий аромат, але ціна на нього, в принципі, досить дорога, як за таке просте звучання. Наступний аромат – це Quantum Molecule. Також я дуже хотіла спробувати цей аромат. І цей аромат мені не сподобався. Він звучав дуже просто, такою шершавою молекулярністю. Знаєте, такий амброксан, шершавий, просто амброксан. І більше нічого. Такий трохи він припудрено-пильний. От прям шершавий, як по горлі прям шкребе. Я не зацінила. Це не мій аромат. Я би такий собі не купила. Навіть від Левант би не хотіла би носити. Так, ну і аромат, який мене просто от, ну, настільки поразив. Я не чекала, якщо чесно, такого звучання. Хоча я читала про нього. Я знала приблизно, на який аромат він схожий. Але коли я його послухала, мені він дуже сподобався, я приїхала додому, давай шукати якісь гарні ціни, може купити його собі. Ціни там, ого-го, це Тіціана Теренці Порпора. Колись читала, що цей аромат дуже похожий на Фредерік Маль «Portrait of the Lady», якого я не знаю, на жаль, але кажуть, що цей парфюм дуже-дуже на нього схожий. Ну, якщо він дуже схожий, то Маль би мені стопудово би сподобався, але там же ж ціна піднебесна. Хоча, можу вам сказати, що навіть ця на Теренці в Брокарді там фантастика, просто ціна дуже дорого. В магазинах онлайн в два рази дешевше ці аромати. Але про що цей парфюм? Це про те, що я люблю. Це аромат в стилі агента-провокатора класичного. Таких класичних мускусних трояндово-гераніївих композицій з пачулі. Я не дивилась його піраміду, ще не мала нагоди, але я говорю вам про те, як пахне він для мене. Він для мене от в розкритті вже почав показувати таку шалену герань, просто шалена герань, яка перекликається з геранію, яка є «La fille de Berlin» Сержа Лютанса. Берлінська діва, от така сама герань є і в тому ароматі, така металева, така металічність, від якої просто голова починає крутитися. Настільки явственна тут ця герань. Дуже круто, круто. І грань в поєднанні з трояндою. Троянда тут також нагадує ту саму троянду, що ось Сержа Лютанса. І аромат мені ще дуже сильно нагадує трояндою і геранью Eldo Eau Protection. Забула, як називається аромат, який мені дуже подобається своїми такими дерзкими, напористими нотами, своєю такою зеленню,
гранівою такою характерною нотою. Ну, він навіть спокійніше звучить, ніж ця Тіціана Теренці. Тут аж пронизливо дзвінко, яскраво, колко. А тут заявлена гвоздика, і оцією гвоздикою він також трішки перекликається з Баленціагою Флора Ботаніку, яка мені висверлює буквально мозок, але дуже подобається той аромат. Тут в нього є така сама властивість. Він і притягує, і відштовхує мене тим, що я не знаю, зможу я таке носити чи ні. Бо от підносиш його до носа і прямо ж сверлить тобі от в мозкові оця така спецієва, пікантна, квіткова нота. Герань, вона дуже для мене так спецієво звучить. Ну і гвоздика, звичайно. Я не знаю, чи тут є герань, але я її тут чую. Також чую відголоски від троянд Сіслея, Суар де Люн, Оде Суар, ну і агент провокатор. Ну все, що з тим зв'язано. Дуже подібний такий профіль ароматів. Аромат дуже якісний в смислі того, що він тримається просто обалденно і дуже яскраво шлейфить. От люблю я яскраві шлейфи, хоч ти мене вбий. Але, тим не менше, я не впевнена, що я зможу довго бути в цьому ароматі і мені не буде боліти голова від нього. І хочеться і колиться, як то кажуть. Аромат класний, не знаю. Не знаю, може я його і куплю. І флакон такий гарний, червоний, важкий. Важкість флакону придає його обалденна кришка. Без кришки він значно легший. Мені здається, що флакон важить, що кришка там у цього аромата. Красивий аромат. Таке направлення, напрямок, який я люблю. Трошки і до шипрів, і до таких пронизливо-мускусних ароматів. От він так дерзко звучить, як і агент-провокатор класичний. Але в ньому є свої заморочки в цьому аромату. Він для мене дуже яскравий за рахунок цієї такої пронизливої металічної герані. Ну що ж, дівчата, закінчила я шити свою постіль, такий собі інпушив, все як я люблю. Люблю ту справу строчити на машинці і буквально кайфанула від того. Потратила трошки на то часу, півдня одного, я кроїла, строчила і вчора ввечері я ще дострочувала наволочки. Вийшло в мене дві наволочки. Набирала я на цю постіль 7,5 метрів тканини шириною 2,20. І, в принципі, якщо б я зробила менше простирадло, я би змогла зробити 4 наволочки. Але в пріоритеті в мене було велике простирадло. Бо там не маленьке ліжко, не таке, як у нас 1,40 м тут, а там 1,60 м. І мені важливо було, щоб простирадло було величеньке. Залишився шматочок тканини. Можна потім зробити буде якісь ясики, маленькі подушки. Але я ще того не роблю, бо не знаю саме на яку форму мені будуть потрібні ті ясики. І ще в мене з'явилися блотери 5 ароматів, які мені дала послухати Таня, які принесла мені послухати, і які мені сподобались, вона мені набризкала на блотери. Перший аромат називається Келсі Бервін White Narcissus. І коли вона мені його нанесла, він мені одразу сподобався, і я одразу запідозрила, що він мені щось дуже сильно нагадує. Таке, що я нещодавно пробувала, таке, що я вже добре знаю, але я дуже довго не могла оприділити, що це саме таке. І я змогла тільки дойти до цього, що ж це за парфюм подібний, аж вдома ввечері, коли приїхала додому. Це не давало мені спокою. Це просто, знаєте, коли от ти вже ніби-ніби вловив, ніби вже точно знаєш раз-раз-раз, і ні, воно втікає. Втікає назва того аромату. І коли до мене дійшло, мене осінило, я просто передзвонила до Тані і сказала, що я нарешті вгадала, і я заспокоїлась. Аромат дуже схожий на той парфюм, який я хочу. Це Le Parfum Royal від Elisa Ab. І ціна цього аромату значно дешевша, ніж той аромат, який я хочу. Я от навіть не знаю, що робити. По-моєму, Le Parfum 900 гривень коштує чи 800 гривень коштує 30-ка, а тут сотка коштує десь 1000 гривень. І звучання також дуже гарне. Воно, можливо, не один в один, але того самого профілю, такі апельсини з трохи пудровістю в таких пліснівілих пачулі.
специфічне звучання парфюму, оригінальне, цікаве. І знаєте, таке, що ви запам'ятаєте. От я як запам'ятала цей аромат, то я одразу можу зрозуміти, що якщо я щось подібне вже десь чула. Гарний аромат, стійкий, шлейфовий. Він самий стійкіший і шлейфовий з тих, що мені дала Таня. Так, наступний аромат Iceberg Shange The Flow. Сподіваюся, я правильно прочитала. І це дуже приємний аромат, і в мене є подібний парфюм, я одразу цього не зрозуміла. В мене є аромат Kelsey Bervin Alma Cione, який дуже похожий на букет «Ідеаль», наскільки я знаю, від Ксержов. І там така трохи димнувата карамельна троянда з вишнею, з красивим вершковим сандалом, з ще якимось деревом, з удом. Уд там такий, знаєте, не стоматологічний, не лікарняний, він підкопчено димнуватий. Дуже приємний, красивий уд. І тут то саме практично, можливо, не така яскрава потужність, не потужний і не яскравий, як той парфюм. Але він стійкий, він дуже приємний, і він навіть якийсь для мене більш пудровий, ніж той аромат. Дуже приємна композиція, я от ще почитаю про нього на фрагрантиці, подивлюся його ціну, чи він продається. Але взагалі-то мені, в принципі, для чого мені та його ціна, якщо я маю подібний, настільки подібний парфюм. Але можу відмітити, що аромат класний. Ще один аромат, який мені сподобався, Масакі Мацушіма Джей Мат. Боже, така прелість. На початку, коли Таня нанесла його, в старті він такий свіжо-зелено-ніжно-озоново-квітковий. Я дуже люблю такі аромати. Я люблю такі акватичні водяні квіти. Я не знаю, що тут за квіти. Може лотос, може якась фрезія, може тут є бамбук. Тут точно якісь є зелені ноти, тут є багато квітів. До речі, ближче до бази він стає більш пудрово-мускусно-мильним. Мені тут трошки привидівся Нуа Кашарель, так, щось є подібне, і пудровий він, і такий мильнуватий, доглядовий, дуже приємний. І також, я знаєте, ще почула, який аромат Трусарді My Name. Там у нас є бузок, і тут я чую щось таке і бузкове, і конвалія, ну ось такі дуже гарні весняні квіти, але дуже ніжні, не особливо реалістичні, але є відтінки тих квітів, саме тих квітів. Я не знаю, чи я вгадала щось, чи дійсно там є ті квіти, але профіль аромата я вам описала настільки, наскільки змогла. Аромат класний, він недорогий, Таня мені вже скинула посилання на якийсь сайт, де продається той парфюм. Ну, класна там ціна, можна собі дозволити. Він досить стійкий, я вам скажу, що він на блотері дуже класно тримається, зі вчорашнього дня вже сутки пройшли, і досить непогано, мені здається, він має шлейфити. Я такі аромати люблю в прохолодну таку весну. Не знаю, в квітні або навіть в кінці березня, коли ще досить прохолодно. Наступний аромат, який мені також сподобався, Afnan Turati Red Femme. Це так само жіночна, мускусна, квіткова, пудрова, інтимна, тілесна, спокуслива композиція. Дуже ніжна, не дуже шлейфова, мені здається, але от такий натільний, щоденний, універсальний аромат, який буде доречний кругом. Також про нього почитаю, мені цікаво, і подивлюся, яка на нього ціна. Взагалі, то останнім часом я дуже зацікавлена арабськими парфюмами. Я бачу, що не тільки я, зараз хвиля зацікавленості тими ароматами на Ютубі. І взагалі чогось так всі почали вишуковувати красиві аромати у арабів. Я перепрошую за ці звуки, я знов забула виключити чи включити режим літачка. І приходять дуже голосно мої повідомлення. Вибачайте. Так, ну і останній аромат, який я спробувала у Тані, який мені мега сподобався, але він мене дуже розчарував своїми технічними характеристиками. Це у нас Авіньйон від Comme des Garçons. Тобто, коли Таня мені його набризкала, це була така красота, це був такий прохолодний, навіть холодний, ладанний дим, такий ладан,
Але він не теплий, зігріваючий димний аромат, а саме холодний для мене. Я не знаю чому. Так він мені тоді пах, так пронизливо, з металевим відтінком, з якимись альдегідами. Не знаю, що є в тому парфюмі, ще не читала, нічого не досліджувала, але от так він для мене пах. І просто він стих. І стих дуже-дуже швидко, без особливого розкриття. Це все було на блотері. Невідомо, як би він вів себе, поводив себе на шкірі, але аромат безумовно дуже-дуже цікавий. Я взагалі останнім часом можу вам сказати, так приємно здивована, наскільки красиво ладан звучить в композиціях, наскільки красиво він розкриває аромати, допомагає звучати ароматові цікавіше, набагато цікавіше, ніж якби там не було цього ладану. В мене з'явилося декілька композицій, декілька ароматів з ладанами цього року, і я просто від них пищу від восторга, від їхнього шлейфа, такого багатого, таємничого і дуже цікавого. Дівчатка, мій ПП-обід. Можливо, на вигляд не дуже гарно виглядає, але це все дуже корисно. Тушена білокачанна капуста з морквою і з жовто-зеленим таким болгарським перцем, якого взагалі вже не видно в тій масі капусти, але смак він дає дуже-дуже добрий. І тушена курка, філе курки я купила, спеціями просто посолила. Дуже простий, але корисний обід. І нарешті я купила собі ті помідори, за якими ганялася, з такою попкою, з таким піпсиком. Дуже-дуже смачні. Мені помідори, в принципі, не дуже то можна їсти, але я себе вирішила побалувати, бо в Польщі мені таких помідорів не віддать.